Політику, що ж відбувається за межами нашої країни, адже Сполучені Штати Америки зараз радять Піднебесній припинити підтримку Росії у агресивній політиці проти України йдеться про Пекін. Зокрема, якщо там все ж таки розраховують відновити продуктивні відносини з Європою, саме з цією метою цю заяву зробили про це, сказав заступник речника держдепартаменту Шаведан Пател. Він підкреслив, також що це не лише позиція Сполучених Штатів, таку саму думку чіткого оголосили й держави g 7 союзники по НАТО та країни Євросоюзу Росії буде насправді важко продовжити війну без підтримки Китаю. Пател наголосив, що жодна країна не повинна давати Путіну платформу для ведення його агресивної війни проти України.